старовинне ремесло живе. Жительки Ємільчиного вправно працюють на бабусиному приладді. Тремо на терніць ульон. Далі складніше. Це навчила мене мама ще в дитинстві. Це коворотка називається, пряду, нитку. Бо там нитка йде потім на верстаті, чуть там, хоч полотно таке. Ну, з такої полотно. Якщо вона товща, її красять, можна, ось бачите, оце все із цього зроблено, через верстать проходить усе. Як і прядіння нитки, завершальний процес ткацтво потребує спеціальних навичок та терпіння. Ну, це дорожка, яка їх колись такі ткали, потім шивали в дві половини і називали їх радюшками. Сьогодні ж, говорять жінки, справжню сировину знайти складно. Зараз у нагородні треба сіяти льон, а так нема ніде льону вже. Не лише вироблення полотна викликало непідробний інтерес відвідувачів виставки народних майстрів Ємільчинського району. Захоплювалися також унікальною вишивкою на сорочках з бабусиних скринь. Збереження культурної спадщини сьогодні одна з найбільш нагальних проблем у світі, розповідає заступник міністра культури Віктор Балюрко. Вивчаючи ту палітру пам'яток, яка є в Україні, а це 140 тисяч різноманітних пам'яток культури місцевого, національного значення. Це що визнано пам'ятками. І от їх збереження – це величезний пласт роботи, величезний обов'язок і держави, і суспільства. Перед матір'ю Україною. Два десятка колективів та понад 200 аматорів сцени взяли участь у звітному концерті. Провожали, як того Петра, в армію, всім селом, всім районам. Сам процес підготовки, ось приїзду, він приніс величезне задоволення. Вдруге участь у заході бере локальний колектив керівників установ та підприємств району. Голова Ємільчинської райдержадміністрації та голова ради під час концерту були не у залі, а виступали з-поміж інших. Концертну програму творчого звіту аматорських колективів Ємільчинського району дивіться у ефірі телеканалу «Житомир» у неділю 23 лютого о 22:30.